Вітаю, друзі! Мене звати Катерина. Це наш проект «Хроніки геноциду СЕД», у якому ми будемо збирати та публікувати фото та відео докази геноциду українців, які військові Російської Федерації влаштували на території України. Ці матеріали, ми сподіваємося, допоможуть надати розголосу цим злочинам по всьому світу та домогтися справедливого покарання вбивцям, катам та гвалтівникам українського народу. Українські воїни звільнили Київську область від окупантів, і на світ спливла жахлива правда про так званих освободітелів. Путінська орда вбивала мирних людей і тварин, гвалтувала і нівечила дітей та мародерила мирні будинки. Світ ще не оговтався після побачених у Бучі жахіть, коли нас попередили, що найстрашніших руйнувань на території Київщини зазнала саме Бородянка. Бородянка, що лежить всього в 50 кілометрах від Києва, понад місяць палала у пеклі боїв між російською ордою та українською армією. Села Бородянщина стали одним із перших, через які ворог пішов на Макарів та на Київ. 27 лютого війська окупантів зайшли у Бородянку. Місцеві жителі з жахом розповідають про російську окупацію, а місто стало символом того, що насправді є руський мір. І все у ньому свідчить про геноцид українців, влаштований Росією. Я не знаю, як ти остався. Русские или какие там солдаты, которые были, они здесь были, брали то, что им нравилось. Вот. И телевизоры, электропереборы, там, то, что им некоторые говорят, освобождать, говорят, кого освобождать, от кого мы живем, меня от кого освобождать. Вже за лічені дні від початку повномасштабного вторгнення так званий бліцкріг Росії захлинувся, і ворог перейшов до тактики терору та випаленої землі. Перший авіаудар бомбою було нанесено саме по Бородянці. Всього вороги скинули 4 бомби, 2 з яких влучили у житлові 9-поверхівки, а ще 2 знищили 2-поверхові будинки. Люди, які знаходилися в укриттях в цих будинках, були поховані заживо та приречені на довгу жахливу смерть. Місцеві добровольці намагалися їх врятувати, але після бомбардувань місто пішли колони російської техніки, їхні танки стріляли в добровольцях. Після окупації росіяни так і не дозволили рятувати людей з цих завалів. Сьогодні нам відомо, що найменше про 3 сотні закатованих та вбитих жителів Бучі, проте в Бородянці кількість мирних жертв може бути ще більшою. Бо станом на зараз, ще з березня, багато мирних мешканців перебувають під цими завалами. І весь масштаб злочинів касапських виродків буде ясненним лише тоді, коли закінчать розбирати завали. Бородянка, у якій до цього проживало 15 тисяч людей, зазнала непоправних руйнувань. Так звані визволителі цілеспрямовано обстрілювали житлові квартали та нищили інфраструктуру. Знищено лінії електропередач, водопостачання, газопостачання, також у місті зник зв'язок. Окрім житлових будинків, під вогонь окупантів потрапив реабілітаційний центр Міністерства у справах ветеранів, де у той момент у пошуках захисту знаходилась велика кількість мирних мешканців. Сумнозвісні кадирівці захопили Бородянський психоневрологічний інтернат, у якому на той момент перебувало більше 500 пацієнтів, 100 з яких були лежачими. Бойовики замінували всі підходи до інтернату і вели звідти артилерійський вогонь по наших позиціях, знаючи, що українські військові не відкриють вогонь у відповідь, аби не зашкодити цивільним. Інвалідами кадирівці прикривалися як живим щитом. Евакуаційні автомобілі до Бородянки доїхати не могли. Росіяни розстрілювали зелені коридори, які ж самі перед цим і погоджували. Саме так було вбито рівненського волонтера Сергія Ільчука, автомобіль якого московські окупанти розстріляли під час евакуації людей. Російські окупанти вбивали не тільки мирних людей, але й тварин. Справжня трагедія спіткала притулок для тварин на Бородянщині. Волонтери повідомляють, що з 700 тварин, які там перебували, вижило лише близько 150. Деякі з них загинули
померли від обстрілів, але більша частина загинула від спраги та нестачі корму. Російські воєнні не пропускали волонтерів у притулок, і вони не мали змоги погодувати тварин та допомогти їм. Нині Бородянка, колись квітуче і гарне містечко, лежить у руїнах. Спалені будинки, знищені машини, розбомблені дитячі майданчики. Та найстрашніше – це сотні і тисячі людських життів, обірваних чи скалічених примхою божевільного диктатора. Чергова знахідка. Одноразовый промежуточный рацион питания, солдатский паёк, дружба народов, гостинцы от русского мира. Дружбу народів росіяни бачать саме отак. Це уламки бойового знаряду. Зараз в Бородянці працюють правоохоронці та рятувальники. Вони проводять розмінування міста та розбирають завали. Ті ж освободітелі, які не встигли втекти в свій Мордор, догнивають у навколишніх лісах. І хоча з часом ми знайдемо і покараємо кожного, хто причетний до цього злочину проти людства, це не поверне до життя тисячі українців, забраних цією війною. Росія під приводом боротьби з нацизмом оголосила в Україні справжній геноцид. І весь світ має про це знати. Поки Україна ціною життів своїх дітей боронить мир у всьому світі, світова спільнота має зрозуміти, що Росія – це країна-терорист, а з терористами переговорів не ведуть. Бородянка вже оговтується від приходу освободітелів, але в окупації перебувають Херсон, Маріуполь та ще дуже багато українських міст. І якщо весь світ не оговтається та не допоможе нам зупинити російську агресію, то загине ще більше ні в чому не повинних людей. Всі уроки історії, через які пройшло людство, будуть марними, а Росія понесе смерть і руйнацію далі. Ми будемо фіксувати всі воєнні злочини Росії, яка вона вчинила на території України, у надії, що злодії, кати та вбивці будуть справедливо покарані.